Доброго дня, колеги. Радий вас вітати в Національному банку. І перш за все хотів би подякувати за ту роботу, яку ви робите для нас, да, за участь у цих опитуваннях. Наш департамент, мабуть, один з найбільш зацікавлених клієнтів тієї інформації, які ви надаєте, да, яку наші колеги з департаменту статистики обробляють, да, і вже презентують для нас в зручному вигляді для аналітичних цілей. Ну і це стосується не тільки тієї інформації, яку якраз мої колеги презентували під час попередніх доповідей, там і про індекс ділових очікувань, і про інфляційні процеси, інфляційні очікування, а також і про наші окремі запити, наприклад, ваші очікування щодо ефектів підвищення мінімальної заробітної плати чи зниження проценту ЄСВ і так далі. Однак, якщо ми говоримо все-таки про відносини між бізнесом і Національним банком, то все-таки ці відносини у площині продавець і клієнт, да, мабуть, все-таки більше вони лежать трошки в іншій площині. Все-таки це якраз Національний банк, для Національного банку бізнес є одним з основних клієнтів, і питання полягає в тому, який основний продукт Національний банк може забезпечити для бізнесу. Сьогодні я буду говорити про те, що ми робимо, що ми намагаємось робити в сфері монетарної політики для бізнесу. І, ну, під час попередньої лекції, да, я бачив такий слайд про те, що більшість респондентів говорила про те, що процентні ставки для бізнесу залишаються занадто високими, да, вони дуже сильно обмежують кредитування. І дуже часто заклики до Національного банку звучать, що він має робити для бізнесу сприятливе середовище і знижувати процентні ставки. Яким чином цього досягнути? Ми маємо вже під час нашої історії незалежної України багато прикладів, коли Національний банк проводив достатньо м'яку монетарну політику, коли процентні ставки на ринку були дуже низькими, процентні ставки за операціями Національного банку. Да? Але водночас ми майже ніколи не мали такої ситуації, коли ставки для бізнесу були занадто низькими. Да? Тобто банки весь час закладали достатньо значні інфляційні, девальваційні ризики в свої процентні ставки, вони залишалися для банків достатньо високими. Водночас ті процентні ставки, ті дешеві гроші, які, по суті, якби виробляв Центральний банк, да, вони створювали таку ситуацію. І насправді на сьогоднішній день, якби там за останні роки, парадигма монетарної політики Центрального банку вона суттєво змінилася. На сьогоднішній день ми намагаємось досягти зовсім інших цілей і використовуємо для цього режим інфляційного таргетування. Основна ідея цього режиму вона полягає в тому, якби загалом якби підходу Національного банку, що ключове внесок у розвиток бізнесу, який може забезпечити Центральний банк, це створити стабільне макроекономічне середовище за рахунок того, щоб забезпечити цінову стабільність. Ця ідея ідея такого підходу полягає у тому, що інфляція насправді це якби зростання цін, воно завжди є монетарним феноменом. Я думаю, що в Україні ви дуже часто могли чути про те, що Національний банк не може управляти інфляцією. У нас дуже багато немонетарних чинників, да, і від Національного банку насправді мало що залежить від його монетарної політики. Але насправді це дуже і дуже велике перебільшення. Звичайно, що Центральний банк не може встановлювати ціни, але водночас він по суті визначає кількість та ціну грошей в економіці. Да, і відносно цієї кількості ціни грошей формується відповідна ціна тих товарів, які обертаються на українському ринку. Звичайно, що в короткострокові періоди ціни можуть впливати безліч різних факторів. Одночасно будь-які ціни, вони в будь-якому разі все рівно формуються в нашій національній валюті. І якраз дії Центрального банку по визначенню ціни цієї валюти, да, вони врешті-решт все-таки реалізуються і в показниках інфляції, і в показниках цінової стабільності.
І чому ми вважаємо, що цінова стабільність, яку, під якою ми розуміємо низьку та стабільну інфляцію, має забезпечити сприятливі умови для економічного зростання, для високої зайнятості, для, ну і для гарних показників підприємств? Перш за все, низька інфляція, вона забезпечує стабільне середовище, в якому набагато легше приймати як споживчі рішення для домогосподарствами, так і інвестиційні рішення підприємствами. Да? Коли ціни зростають дуже швидко, дуже важко визначити насправді от зростання ціни на якусь одну, на якийсь один товар. Воно свідчить про те, що з'явився додатковий попит на цей товар і треба збільшувати його виробництво, чи це просто якби загальна тенденція до зростання цін в економіці і, в принципі, додаткового попиту на такий товар не існує. Також низька інфляція, вона захищає заощадження, доходи від інфляційного знецінення, да, тут ми говоримо про певну якби соціальну функцію центрального банку. Також багато що залежить від, якби, від довіри до національної валюти. Набагато легше вести бізнес, коли та валюта, в якій ви ведете свої розрахунки, якби існує певна до неї довіра і немає таких значних побоювань, що там в наступному кварталі чи через два квартали ваші кошти, оборотні кошти вже важуватимуть набагато менше, ніж раніше. Ну і, звичайно, один з основних моментів, да, це те, що низька інфляція, вона забезпечує як низькі номінальні, так і реальні ставки. Ну, під номінальними ставками зрозуміло, да, коли ми говоримо про те, що чим вища інфляція, тим більше якби ризики закладають і домогосподарства, коли несуть свої депозити в банки, да, так і банки, які видають кредити. І зрозуміло, що якби номінальна ставка дуже від цього залежить. Але от коли ми говоримо про реальну ставку, да, по суті, це якби різниця між тих номінальними ставками і інфляцією, да, тобто то якби додатковий внесок, додаткова премія за ризик, то насправді вона теж дуже сильно залежить від рівня інфляції. Чим вища інфляція, тим вища і ця додаткова премія, яку закладають економічні агенти, формуючи свої очікування щодо номінальної процентної ставки. І в минулому існує декілька монетарних режимів, да, або підходів до того, як центральний банк може забезпечити таку низьку і стабільну інфляцію. Раніше Національний банк України в основному спирався на режим фіксованого обмінного курсу, да, однак, на жаль, це періодично закінчувалося валютними кризами. Водночас я хотів би показати вам графік, да, де наведені приклади Польщі і Чехії, і ви бачите, що на відміну від лінії курсу обміну гривня до долара, да, тут курси були, ну, постійно коливалися, якби, да, на історичному періоді. Однак, якщо подивитися на довгостроковий період, да, на ситуацію за останні 17 років, то ви побачите, що насправді волатильність цих обмінних курсів була набагато і набагато нижчою порівняно з Україною. Да, там, в Польщі, наприклад, обмінний курс до долара США зараз на тому ж рівні знаходиться, як і в 2001 році. Да, а якщо ми говоримо про ту ж Чехію, да, то тут навіть курс посилився по відношенню до долара США за ці 17 років. Тому насправді для такої малої і відкритої економіки, як Україна, спирання на стабільність обмінного, орієнтація на стабільність обмінного курсу, вона є дуже і дуже хімерною. І вона лише створює ілюзію стабільності, але водночас вона дуже часто призводить до ситуації, коли потрібна корекція обмінного курсу, ну і відповідно у нас трапляється валютна криза. Да? Ну, якби можна довго розповідати про останню, про ту тенденцію з 2011 року, коли Центральний банк витрачав свої резерви на підтримку такого стабільного обмінного курсу, коли для цього фундаментальні фактори не підтримували такий стабільний курс, вони якби свідчили про те, що економіка має, курс має послаблюватися. Ну і всі ми чудово знаємо, до чого це все призвело. Але навіть якщо ми от візьмемо період, коли в економіці все добре, да, наприклад, от період в економіці країни, коли у нас там
був економічний бум, да, то от спирання теж на стабільний обмінний курс, він призводить до високої інфляції, там, до 2008 року, наприклад. Він теж не дозволяв насправді Україні забезпечити, Національному банку забезпечити цінову стабільність, низьку і стабільну інфляцію. Ну і так само на цьому графіку ми можемо порівняти результати Польщі і Чехії. Звичайно, що, знову ж таки, Центральний банк не встановлює ціни в економіці, да? Але він може не прямо через свою монетарну політику на них впливати. Так само ми бачимо по Чехії і Польщі. Да, ціни, інфляція, вона коливається, але якщо подивитись на рівень волатильності цього показника, то він є набагато меншим порівняно з українським випадком. І як ми бачимо, що в середньому ціни дуже і дуже близькі до тих цілей, які собі встановлювали центральні банки Чехії і Польщі. І насправді, от якраз от, якщо Центральний банк Чехії перейшов до режиму інфляційного таргетування у 97-му році, насправді так само, як і ми, за результатами валютної кризи, яка в той час відбулася в Польщі, Національний банк Польщі у 2000 році, у 2001 році перейшов до інфляційного таргетування, то, по суті, Національний банк України перейшов до цього режиму у 2016 році. У серпні 2015 року правління Національного банку затвердило стратегію монетарної політики на 16-20 роки. Потім, коли була вже сформована Рада Національного банку, наприкінці 2016 року ця стратегія, цей режим був він підтверджений, затверджений основними засадами. І от якщо повернутися в серпень 2015 року, да, інфляція на той момент в річному вимірі була вище 50%. Да. І оголосивши цілі 5%, якби це те наш якби оптимальний рівень, який ми бачимо в середньостроковій перспективі, а водночас якби для досягнення цього рівня була побудована така траєкторія зниження інфляції, да, і от перша ціль, яка в нас була 12% на кінець 2016 року, ну дуже, дуже багато було скептиків, не тільки в якби за межами Національного банку, а й в самому Національному банку, хто не вірив про те, що можна насправді так швидко знизити інфляцію і виконати цю ціль. Ну, як показав досвід, немає нічого неможливого. І насправді ціль була виконана, да, інфляція за результатами року становила 12,4%. Ну і на сьогоднішній день ми бачимо, що є всі передумови для того, щоб ми вписалися і в цілі в 2017-2018 роках, ну і забезпечили відповідно в подальшому інфляцію на тому рівні, який ми зараз на сьогодні бачимо для себе як оптимальний. Якщо говорити, я вже вам наводив, да, приклади Чехії, Польщі, але якби, ну, насправді інфляційне таргетування – це той режим, який отримав дуже велику популярність у всьому світі. І насправді зараз, по суті, це такий мейнстрім, майже всі провідні центральні банки дотримуються цього режиму. Хоча ви можете бачити, що, от, наприклад, ФРС в Сполучених Штатах Америки, да, Європейський центральний банк, вони на цій карті не позначені. Хоча, ну, насправді те, що ту політику, яку вони проводять, вона має дуже і дуже багато спільного з інфляційним таргетуванням. І дуже часто ці центральні банки називають імпліцитними інфляційними таргетерами. Тепер трошки пару слів про те, що ж це все-таки таке інфляційне таргетування. По суті, це сучасні практики проведення монетарної політики для Центрального банку. Да? І це монетарний режим, за якого у Центрального банку є одна ключова ціль – інфляція. І Центральний банк робить все можливе, щоб у середньостроковому періоді виконати цю ціль. Знову ж таки, дуже важливий момент, що якби, да, ми не можемо обіцяти, що от в цьому місяці інфляція буде такою, як ми хочемо. Да? Дуже багато є немонетарних чинників. Але якщо ми дивимося все-таки на більш середньостроковий період, то все-таки інфляція – це є монетарний феномен, і він, і цей процес, він є регульованим з боку Центрального банку, який встановлює ціну на гроші. До цього режиму ключовим інструментом монетарної політики є процентна ставка. Ми визначаємо, якою має бути ціна грошей на короткостроковому ринку. І за рахунок різних каналів монетарної трансмісії таким чином регулюємо і ціни інших фінансових ресурсів, і процентні ставки за кредитами і депозитами банків, ну і відповідно процеси в реальному секторі економіки.
Його риса – це те, що інфляція є основною ціллю, і Центральний банк бере на себе зобов'язання дотримуватися цієї цілі. Причому для цього він має мати достатній рівень незалежності. Да, зрозуміло, що якщо Центральний банк не є незалежним, і у випадку, якщо є якась короткострокова потреба у уряду профінансувати той чи інший проєкт, то в таких умовах говорити про те, що Центральний банк може контролювати ціну і кількість грошей в економіці, ну, нереалістично. Да? І зрозуміло, що от якраз інфляційне таргетування – це той режим, який дозволяє, якби з одного боку він вимагає незалежності Центрального банку, а з іншого боку це той режим, за якого якраз центральні банки дуже часто і отримують таку незалежність. І от успіх цього режиму дуже часто в світі пояснюється тим, що якраз коли він запроваджувався, то відбувалися різні структурні реформи в економіці, які були направлені на те, щоб підтримати успіх цього режиму. І тут не дуже зрозуміло, чи сам по собі такий режим успішний, чи насправді якби ті структурні реформи, які його супроводжували, вони допомагали країнам досягти тих успіхів, які були досягнуті. Ну, дуже важливий елемент цього режиму – це те, що обмінний курс є гнучким. Да? Та політика, яку ми проводимо останні декілька років, курс є гнучким, водночас, знову ж таки, не варто говорити, ми нікому не говоримо про те, що якби Національний банк не впливає на обмінний курс. Звичайно, що ми проводимо інтервенції, в нас є достатньо жорсткі адміністративні заходи на валютному ринку, які поступово послаблюються. Да? Однак, коли ми говоримо про гнучкий обмінний курс, мова йде про те, що Національний банк не має жодної цілі про те, що курс має бути 27, 26, 25 чи 30. Да? Чи немає жодного діапазону, те, що якби, курс має бути від 25 до 30. Да? Тобто, якщо щось трапиться в економіці України завтра дуже позитивне, і відповідно це призведе до фундаментального тиску на посилення обмінного курсу, курс має посилюватися. І навпаки, якщо у нас відбудуться негативні речі, і курс має послаблюватись для того, щоб надавати економіці певний додатковий стимул. Повертаючись до питання управління інфляційними процесами, я вже сказав про те, що процентна ставка є ключовим інструментом для монетарної політики. Ну і звичайно, що якби Центральний банк дуже багато в останні два роки звинувачують в тому, що якби ми тримаємо дуже високі процентні ставки, да, і за рахунок цього пригальмовуємо економічне відновлення. Ну, насправді, якби це не, знову ж таки, це не якесь ноу-хау Національного банку України. Да? Багато країн, які переходили до інфляційного таргетування в момент, коли інфляція була набагато вища за їх цілі, да, використовували схожий підхід. І ось от ми бачимо приклад, наприклад, Банку Польщі, який встановив там довгострокову свою ціль на рівні 2,5%. І в момент, коли інфляція там, ну, тут не показано, там на початку 2000-х роках вона була під 10%, і відповідно процентні ставки теж в перший момент були дуже і дуже високі, якраз для того, щоб забезпечити зниження інфляції, а потім утримання її на цьому рівні. Але ви можете побачити, що відбулося вже через пару років буквально. Да? Тобто процентні ставки впали дуже сильно. І якщо подивитися зараз на ці тенденції, подивитися на різницю між номінальною процентною ставкою і інфляцією, ви побачите, що рівень реальної процентної ставки, він є дуже і дуже низьким. Ну і відповідно Національний банк теж дотримувався схожого підходу, але перш за все для того, щоб ефективно управляти економікою, потрібно було навчитися управляти процентними ставками на міжбанківському ринку. Можете побачити от на цьому графіку історію нашого міжбанківського ринку там, з 2007 року. Да. Ну і зрозуміло, що за умов обмінного курсу процентні ставки на ринку вони визначалися потоками капіталу. В окремі моменти вони були дуже низькими. В окремі моменти процентні ставки на ринку там доходили до 70%. Да, і зрозуміло, що процентна в цей момент облікова ставка Національного банку, ну це був такий ширма, да, яка насправді якби нічого не означала для ринку. Але після того, як в 2016 році, вже в квітні 2016 року, фактично був фіналізований той новий операційний дизайн монетарної політики,
процентні ставки на ринку дуже і дуже тісно слідують за обліковою ставкою процентного обліковою ставкою Національного банку. Да? Його можна теж, якщо дивитись різні новини, там слідкуєте за монетарною політикою провідних держав, центральних банків світу, ФРС, Європейського центрального банку. Да, ви бачите, яка надзвичайно висока увага приділяється рішенням цих центральних банків, які по суті якби дуже сильно впливають на макроекономічні процеси. Те ж саме ми зараз насправді якби і запроваджуємо в Національному банку, да, от управляючи ставками на короткостроковому сегменті міжбанківського ринку ми впливаємо. Ми вже бачимо, що якби вплив облікової ставки, вплив дій Центрального банку дуже сильно збільшився на інші ставки фінансового ринку. Зокрема, на ставки за державними цінними паперами, на ставки за кредитами та депозитами комерційних банків. І якщо говорити про логіку наших дій, да, то знову, згадуючи приклад Польщі, ми можемо говорити про те, що на першому етапі процентна ставка була дуже і дуже високою, була піднята до 30% для того, щоб зупинити той девальваційно-інфляційний всплеск, який відбувся наприкінці 2014-го, на початку 2015-го року. По мірі затухання інфляційних очікувань, по мірі формування стабільного дезінфляційного тренду, по мірі укріплення курсу гривні, поліпшення кон'юнктури зовнішньої для нас, а також якби стабілізації ситуації всередині країни, з квітня 2016 року розпочався вже такий достатньо активний процес зниження нашої облікової ставки. Був, звичайно, що період з осені 2017 року і до квітня 2017 року, коли цей процес був зупинений, це було пов'язано з тим, що ми бачили певні ризики для досягнення наших цілей у 2017 році. У нас була певна затримка з отриманням офіційного фінансування, з відновленням програми з Міжнародним валютним фондом. Ми бачили певне посилення напруги на валютному ринку, яке було якби зумовлено як об'єктивними і зовнішніми, і внутрішніми чинниками. І, звичайно, щоб в цій ситуації пом'якшувати монетарну політику було недоцільно. Водночас з квітня це пом'якшення було відновлено. Знову ж таки, отримали черговий транш від МВФ. На світових ринках тенденція була кращою, ніж ми очікували. З обмінним курсом ситуація була кращою, ніж ми закладали в наші прогнози. Ну і я був більш впевнений на сьогоднішній день, що інфляційні цілі і на 17, і на 18 роки можуть бути досягнуті. Про обмінний курс ще декілька слів. Ну, я вже вам говорив про те, що курс гнучкий, але не вільно гнучкий. Да, все-таки ми не говоримо про те, що курс у вільному плаванні знаходиться. Національний банк використовує достатньо активно валютні інтервенції на сьогоднішній день. Вони пов'язані, ці валютні інтервенції, якби цілі їх використання, вони прописані в стратегії валютних інтервенцій, яку Національний банк затвердив, правління затвердило у серпні 2016 року. І де задекларовано три чіткі цілі використання цих інтервенцій. Перша ціль – це зглажування функціонування валютного ринку. Да, ми намагаємося уникнути значних коливань. Знову ж таки, ми говоримо про те, що ми просто не хотіли би там протягом одного дня бачити посилення чи послаблення обмінного курсу на значну величину, яку ми бачимо для себе. Да, мова не йде про те, що протягом там місяця, квартала, якщо ми бачимо, що є фундаментальний чинник, і що ми будемо опиратися в динаміці обмінного курсу, яка буде відповідати цим чинникам. Водночас ці короткострокові коливання ми хотіли б їх мінімізувати все-таки. У нас до сих пір є якби мета, ціль накопичення міжнародних резервів. Вони вже перевищують там 3,5 місяця імпорта, але все-таки, якби з нашої точки зору, їх рівень ще недостатньо для того, щоб впевнено себе почуватися у випадку, якщо ситуація у світі або всередині країни суттєво погіршиться, да, і нам потрібна буде певна страховка і згладження, якби ресурс для згладження коливань. Тому на сьогодні останні якби місяці Центральний банк якраз викуповує валюту насамперед з цією метою.
І також, звичайно, що враховуючи значний ефект перенесення від обмінного курсу на інфляцію, да, інтервенції можуть використовуватися як додатковий інструмент для того, щоб забезпечити цілі центрального банку з інфляції. Ну і також, якщо ми говоримо про площину валютної політики, да, то ну, дуже важливим завданням для центрального банку залишається розвиток прозорого ліквідного і ліквідного внутрішнього валютного ринку. Тут мова йде як про лібералізацію валютного регулювання, про що більш детально буде говорити мій колега під час наступної доповіді, ну і також про розвиток валютного хеджування, інструментів валютного хеджування, що, я думаю, що для вас зрозуміло, наскільки це важливо в умовах плаваючого обмінного курсу. Ще один дуже важливий аспект проведення монетарної політики в умовах інфляційного тарифування за цього режиму – це рівень транспарентності Центрального банку, рівень його комунікацій. І насправді дуже багато журналістів, представників ринку, да, вони відзначають, що протягом останніх 2-3 років підхід до комунікації Центрального банку він змінився кардинально. На сьогоднішній день ми намагаємось бути дуже відкритими. Да. У нас проводяться регулярні прес-брифінги і публікуються прес-релізи за результатами засідання монетарної за результатами засідання правління з питань монетарної політики, на яких ухвалюються рішення щодо зміни чи не зміни процентної ставки. Будь-який з вас може відслідковувати такі рішення. У нас якби є календар на сайті Національного банку, да, і таких рішень є в онлайні, транслюються відповідні прес-брифінги, прес-брифінги за участю голови. Звичайно, також суттєво посилилась лінійка наших аналітичних документів, яких ми викладаємо. Всі ті фактори, які спричинили ці рішення, да, описуємо ті процеси, які відбуваються в економіці, в тому числі базуючись і на тій інформації, яку ми отримаємо від вас. Ну і також я хотів би ще відзначити от серед всіх інших каналів, да, це нашу офіційну інтернет-сторінку, розділ «Монетарна політика», який ми намагаємось постійно підтримувати в дуже актуалізованому стані, там можна отримати багато інформації на сьогоднішній день про ті процеси, які відбуваються в сфері монетарної політики, про ті чинники, які закладаються в рішення правління з монетарної політики. Для чого все це потрібно? Для того, щоб ну, насамперед мета такої прозорості, такої політики – це заякорення інфляційних очікувань. Да? Коли я вам говорив на самому початку про те, чого ми хочемо досягти, да? Ми хочемо досягти середовища, в якому інфляція була низькою та стабільною. І тут мова йде навіть не стільки про сам показник інфляції, фактично ну, якби, ті дані, які публікує державна статистика, і, знову ж таки, на ті процеси, які в короткостроковому періоді Центральний банк має дуже обмежений вплив. Да? Ми не встановлюємо ціни на продукти харчування, ми не встановлюємо адміністративно регульовані послуги. А мова скоріше йде про те, щоб очікування і бізнесу, і громадян, да, вони співпадали з цілями Центрального банку. Ну, тут якби такий двохсторонній насправді рух, тому що з одного боку, якщо ці інфляційні очікування будуть на рівні цілей Центрального банку буде набагато легше досягати своїх цілей. З іншого боку, якщо Центральний банк буде поводити себе відповідно до задекларованих цілей і відповідно там робити монетарну політику більш жорсткою, коли є ризики для досягнення інфляції, коли є ризики підвищення інфляції, навпаки, більш активно пом'якшувати політику, коли є ризики того, що інфляція буде занадто низькою, то відповідно інфляційні очікування економічних агентів вони мають співпадати з цілями. Ну от ми можемо побачити теж два таких приклади, як Швеція і Чехія. Да? Теж інфляція, фактична інфляція дуже рідко була там, ну, була на рівні 2%, да, ціни, наприклад, шведського центрального банку. І навіть якщо брати їх діапазон від 1 до 3 відсоткових пунктів, десь приблизно 50% часу інфляція перебувала за межами цього діапазону. Але ви можете побачити ось ці ранькі лінії, да, і наскільки, якби от після певних там
декількох там 4-5 років, да, після запровадження цього режиму, як інфляційні очікування дуже стійко наблизились, ну якби співпадають тепер з цілями центрального банку. І тут якраз ми можемо говорити, що центральний банк ефективно виконує свою роботу, що якби економічні агенти йому довіряють і по суті вірять в те, що центральний банк там через певний період зможе повернути інфляцію до 2% рівня. Дуже схожа ситуація насправді і в Чехії. Да? Чехія, скажімо так, країна з теж мала, відкрита економіка. Країна, що розвивається, і теж інфляція є більш волатильною насправді, ніж у Швеції. Да? Але ми теж бачимо, що інфляційні очікування на 3 роки вперед вони є дуже і дуже близькими до цілей центрального банку. Ну і насправді це та мета, яку намагаємось досягнути і ми. І ось якраз тут представлений графічок з правого боку. Це те інфляційні очікування, які ми вимірюємо. Один з показників це якраз інфляційні очікування за результатами опитування вашої думки, да. Ну і теж ми бачимо, що прогрес є, інфляційні очікування протягом двох останніх років демонструють дуже стійкий тренд, і насправді зараз інфляційні очікування різних респондентів вони вже відрізняються від тієї цілі, яку ми декларуємо на цей рік, 8% плюс-мінус 2 відсоткових пункти. Да, у нас, по суті, от, як, тільки очікування домогосподарств, які є завжди традиційно якби, вищими для, в різних країнах, да, вони трошки перевищують цей діапазон. Ну і ми сподіваємось, що на основі такої політики подальшого її впровадження ми зможемо досягнути наших цілей. Да, перш за все, це інфляція 5%. І ми очікуємо, що за такої інфляції облікова ставка буде, реальні процентні ставки впадуть до 1-2%, облікова ставка буде приблизно на рівні 6-7%. І на цій основі ми зможемо забезпечити стійке зростання української економіки. Якщо говорити про наші найближчі плани, то ми все ще бачимо потенціал для достатнього суттєвого зменшення облікової ставки. Водночас, звичайно, якщо у нас посилюватимуться ризики, як, наприклад, там, зростання цін на продукти харчування чи зростання тиску, пов'язаного з підвищенням, з різким підвищенням пенсії, то, звичайно, ці ризики вони будуть вести до того, що Центральний банк буде уповільнювати зниження своєї процентної ставки. Ну і також, звичайно, що другою важливою ціллю для Центрального банку є забезпечення фінансової стабільності та підтримка економічного зростання. Залишається ціль послаблення валютних обмежень. Знову ж таки, ну, це якби якраз ті дві теми, на які будуть говорити мої колеги під час наступних доповідей. Ну і те, що я вже говорив, накопичення міжнародних резервів для створення такого страхового буферу теж є одним з пріоритетів Центрального банку на наступні декілька років. Ще раз хотів би підкреслити, що інфляційне таргетування, та політика, до якої прийшов Національний банк, по суті, у 2015 році, це набір сучасних практик проведення монетарної політики Центральним банком. Да, це використання і процентної ставки в якості ключового інструменту, це і гнучкий обмінний курс, який визначається відповідно до фундаментальних факторів розвитку економіки, а не створює певну ілюзію стабільності. Це і вагома роль аналізу і прогнозу. Да? Наше рішення спирається передусім на те, що ми очікуємо у майбутньому, яким чином, чи очікуємо ми, що інфляція буде на рівні цілі, чи буде вищою, чи нижчою. Ну і, звичайно, це значний фокус на прозорості та звітності. Намагаємось бути максимально відкритими для суспільства і, звичайно, для бізнесу. І ще один такий момент, що інфляційне таргетування – це той режим, який надає перевагу довгостроковим цілям порівняно з короткостроковими. Те, що насправді ми намагаємося зараз запровадити, те, що ми робимо, воно насамперед спрямоване на те, щоб досягти сіюмінутного результату. Це насправді робота на те, щоб якби створити середовище для довгострокового і стійкого економічного зростання. Ще раз дуже дякую за вашу увагу.